первой встрече в рамках этого проекта мы говорили о будущем Славутича, а сегодня решили поговорить о деньгах. Очень часто в официальных встречах, отчетах упоминаются деньги от строительства центрального хранилища отходов ядерного топлива. Строительство уже идет второй год, а вот те 10% от строительства обещанных так и остаются обещанными. Что-то изменилось? Такой вопрос мы задали Юрию Кирилловичу. Вы на этой неделе встречались с новым губернатором, и об этих деньгах на совещании тоже шла речь. Насправді історію треба починати з 2008 року, коли відбулись громадські слухання про будівництво цього сховища. Тому що ці гроші вперше з'явились там. Саме на громадських слуханнях було визначено, що частково цей ресурс повинен попрацювати і на громади в тому числі. І інколи нас питають, а при чому тут Славутич? Іванківський, Поліський район, зрозуміло, вони біля Чорнобиля, вони біля цього об'єкту територіально, а Славутич десь за річкою далеко. Але давайте не будемо забувати, хто працює в Чорнобильській зоні. А там працюють саме наші люди, саме славутичани, і щодня вони мають цей ризик. Бо такі об'єкти – це, безперечно, ризик. І це треба розуміти і відповідально до цього ставитись. Тому в 2008 році на громадських слуханнях було визначено, що частково ресурс повинен направитись і на громади в тому числі. І вже потім в законі, в 2012 році було прописано дуже лаконічно, коротко, в 3 статті в законі про будівництво централізованого сховища, що частково цей ресурс в розмірі 10% направляється саме на соціально-економічний розвиток цих територій. А та подія, яка була влітку минулого року, це вже було підписання договору між НАЕК «Енергоатом», Київською обласною державною адміністрацією і адміністрацією зони відчуження, державним агентством з управління зоною відчуження на реалізацію цих коштів, на реалізацію об'єктів. І здавалось би, все повинно було закрутитися і почати працювати. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що дуже нединамічно ці об'єкти реалізуються. І тут ми маємо декілька таких, щонайменше іміджевих втрат, причому всі учасники цього процесу. Починаючи з міської влади. Чому? Тому що ми презентували громаді, що об'єкти є, вони будуть споруджуватись, ремонтуватись, реконструюватись, нові будуватись. І громада, ми провели круглий стіл, обговорили з людьми, а які ж це повинні бути об'єкти, провели сесію міської ради, затвердили програму, виділили кошти на проєктування, розробили документацію, пройшли експертизу і чекаємо, коли почнеться будівництво. І в деяких об'єктах воно так і не почалось. Оце нас бентежить більше всього. Саме по цим питанням нарада на цьому тижні була у голови облдержадміністрації, нова людина, новий очільник області, і він хотів розібратись, що заважає рухатись далі і з чим це пов'язано. На нараді ми кожен регіон презентував ті проекти і ту концепцію, яку ми бачимо для себе в реалізації цього ресурсу. Треба розуміти, що ресурс великий, але він не є сьогодні наявний в повному обсязі, і він буде реалізований в процесі самого будівництва сховища. А сховище має 15, якщо я не помиляюсь, пускових комплексів. Тобто 37 мільярдів коштує будівництво в тих цінах, які затверджені постановою Кабміну. 10% – це відповідно 3,7 мільярди на розвиток саме тих територій, тих громад, які зазначені в законі. Але не треба забувати, що в цьому році з'явився указ президента, якому визначено, що 10-ту частину цих 10% треба направити на заповідник радіоекологічний чорнобильський. Закон не змінено, хоча для Кабінету міністрів завдання ставилось протягом 3 місяців це зробити. Мабуть, добре для нас на сьогоднішній день, що все ще не змінено. І ці 10% ще залишаються для громад. І є чіткий алгоритм розподілу цих коштів. Він також визначений ще в громадських слуханнях і зафіксований вже в протоколах останніх нарад. Це по 20% на кожну територію. 10%, зрозуміло, залишається на заповідник, якщо змінений буде закон. І ті 30%, які залишаються, тобто 20-20-60, 10 заповідник, 30%, які залишаються, пропорційно по кількості населення. Тобто, умовно, третина з тих грошей буде для Славутича. У нас трохи менше населення, ніж Іванківського району, і, звісно, більше, ніж Поліського району. В
середньому близько мільярда гривень в цілому Славутич може отримати. Але ще раз повторюю, це буде протягом всього будівництва сховища. По інформації від НАЕКу, в наступному році вони мають намір перший пусковий комплекс ввести в експлуатацію, запустити його в роботу, і це буде капіталізація на рівні 4,6 мільярда гривень. Відповідно, 460 мільйонів вони готові фінансувати проекти, реалізацію цих проєктів по тому алгоритму, який я сказав, 20-20-20, 10 і 30 по кількості населення. Дуже неважко розрахувати, на яку суму може претендувати Славутич в наступному році вже з урахуванням того, що розпочалося в цьому році. Це близько 130-135 мільйонів. І під ці ресурси ми повинні дати документацію. Ми дали її набагато більше, ніж 130 мільйонів, і я вважаю, зробили абсолютно правильно. Про це трошки також розкажу. І деякі об'єкти вже працюють. Ми бачимо роботи на другій школі, реконструкція внутрішніх приміщень, вона триває потужно. До нового року, як обіцяв нам підрядник, вони точно не завершать, ми це розуміємо. Є декілька складових. Ну, по-перше, ми отримали додаткові побажання від безпосередньої освіти, щоб ця школа вже була сучасна і вкласти кошти один раз, бо такого шансу іншого не буде. Ну і по-друге, зрозуміло, що підрядник затримався стартом і почав набагато пізніше. Замінені вікна в першій школі, і це велика робота, вона фактично завершена. Це великий плюс для нас, ми врешті-решт отримали всі школи з новими вікнами, це енергозаощадження, це комфорт для дітей, це врешті-решт їх здоров'я і рівень навчання, тому що все впливає на поведінку дитини. Ми встановили огорожі біля другої школи, біля 5-го дитячого садку, вони потребували вже заміну ці огорожі, і це насправді був такий тест, а як вони будуть працювати ці кошти. То ці дрібнички, як ми їх умовно називаємо, вони були направлені на відпрацювання алгоритму. І зараз на виході пандус Центру надання адміністративних послуг. Це також кошти від ЦХАЯТу. Ну і злощасні арочки наші, які нам завжди згадують, також вони фактично завершені. Ми обов'язково прозвітуємось перед громадою, яка ж врешті-решт фінальна цифра. Ну і той вигляд, який він сьогодні є, його всі можуть побачити, він справді привабливий і цікавий для гостей, сподіваюся, для славутичан, і навіть там багато дітей залишили свої долоньки, можу сказати, що їх участь в цьому проєкті також є. Є перспектива далі. Перспектива, яку ми бачимо, ну, по-перше, треба завершити процедури і розпочати роботи по тим об'єктам, які включені в розпорядження голови облдержадміністрації. По деяким з ним вже є навіть підписані договори. Наприклад, це реконструкція дороги Славутич-Якір і реконструкція дороги по проспекту Ентузіастів до дороги Славутич-Якір. Ця дорога потребує ремонту вже не перший рік. Вона в жахливому стані, і мені соромно перед славутичанами, що в нас така дорога. Можна довго казати про те, хто її до такого стану довів, через які процеси, через які перевезення, але дорогу треба ремонтувати. І вкладати сьогодні ресурс громади, витрачати кошти, шалені кошти на цю дорогу, а дві ділянки ці складають близько 20 мільйонів гривень. Ми запропонували їх в ЦХАЯТовський перелік. Перелік затверджено і в липні визначено підрядну організацію і підписано навіть договір цієї підрядної організації. Але ми бачимо, що жодного квадратного метра не відремонтували. Ми навіть частково поточним ремонтом латковим влітку і підлатали, щоб найбільш жахливі ями позакривати. Хоча, ще раз повторю, дуже шкода витрачати ресурс навіть на ці роботи. Тому що є договір, є кошти, а роботи не розпочались. Про це і говорили на нараді голови обладміністрації. Йдуть зміни кадрові, йдуть зміни в владі обласній. Ну, мабуть, з цим і пов'язано затримка початку цих робіт. Ситуація на рівні детективної. 6 разів відбувався тендер на реконструкцію покриття футбольного поля. Є саме покриття, яке ми отримали від області по обласній програмі, і треба лише провести роботи, щоб його вкласти, змонтувати. І 6 разів не виявлено переможця. Нема підрядника, нема достойного, нема того, що відповідає всім критеріям. Я не можу...
Я не можу відповісти на це питання, відверто скажу. Це ми ж самі бачили, ми не так давно були на одному маленькому полі, і там був подрядчик. Він приймає участь регулярно в цих закупівлях, але чомусь там він не відповідає критеріям. Сподіваюся, що новий голова обладміністрації внесе зміни в це явище, і воно не буде повторюватись. І подібна ситуація чомусь у нас виникає по реконструкції димової труби для нашої котельні, яка потребує ремонту вже перед цим опалювальним сезоном. Ми сподівалися, що ми його проведемо. Але там 4 рази тендер відбувся без виявлення переможця. Оці два об'єкти важливі, щоб вони зарухались і розпочали реконструкцію доріг. Відбувається реконструкція зовнішнього освітлення, білгородський, Нєвський квартали, і вона буде завершена, я думаю, до кінця поточного року, ну, принаймні, в січні точно вже всі роботи повинні бути завершені, а, скоріше за все, навесні переробиться та ділянка, яка зроблена повітряним шляхом в підземні комунікації. І розпочинаються роботи по реконструкції зовнішнього освітлення Єреванського і Тбілісського, частково Бакінського кварталів. Це те, що в нас вже в переліку є, і те, з чим ми працюємо. В нас в переліку до цього часу є такий об'єкт, як реконструкція очисних споруд. Але, чому я кажу, важливо включати все в перелік, бо з нього можна забирати. Таким чином, перерозподіляючи ресурс далі. Ми отримали субвенцію державну з Міністерства екології на впровадження цих заходів по реконструкції очисних споруд. І ми прибираємо з переліку Саятовського, а це більше 60 мільйонів, і маємо ресурс на майбутнє. А ресурс на майбутнє – це, знову ж, ті об'єкти, які ми затвердили на сесії міської ради. Це міська лікарня, пріоритет номер один. В тому стані, в якому її отримали, її експлуатувати далі, ну, практично нереально. І ми починаємо з заміни вікон, реконструкції покрівлі і утеплення центрального корпусу. І реконструкція одного з блоків – це блок Д під вже сучасні якісні умови для надання медичних послуг. Інший об'єкт, який має такий статус, умовно можемо назвати його довгобуда або забутого об'єкта – це поліклініка. Поліклініка, яка не експлуатується більше 7 років, також потребує реновації для того, щоб цей об'єкт отримав новий подих, нове життя, і цей об'єкт буде в наступному році також реалізовуватися. Є ще одна дорога, яку ми хочемо відремонтувати, зробити її реконструкцію. Це Героїв Дніпра від Єреванського, між Єреванським, Чернігівським до поліції, бо вона там має вигляд таку а-ля Франкенштейн. Мені не дуже подобається такий вигляд, хоча зрозуміло, що ямковий ремонт, він також дає свої позитиви, бо нема ямок. Але є суцільні латки, і ми хочемо їх замінити. Але в січні ми знову проведемо круглий стіл, зберемо всіх бажаючих і обговоримо пріоритетність 2020 року. Якщо буде потрібно внести певні коригування, ми їх обов'язково внесемо. Ті об'єкти, які в нас вже є з розробленою документацією, ми намагаємось залучати ресурси не лише з Хаятовських. Приклад того стадіончику, який ми з вами бачили, це ресурс державний. І коли в нас є готова документація, набагато простіше залучати цей ресурс. Тому що зазвичай він з'являється дуже в короткий проміжок часу. Все, хто готовий прийняти участь в конкурсі? Що треба? Оце. І ми повинні до цього бути готові. До 20% ми готові собі дозволити, я назву це так, реалізувати на об'єкти, які я називаю латання дір. Це заміна вікон, це парканчики, це пандуси, утеплення, ремонти шкіл. Це нормальний ресурс, це близько 200 мільйонів. 30% – це об'єкти великі. Це лікарня, це великий об'єкт, це справді буде ресурс такий. Більше 100 мільйонів, по нашим очікуванням, буде коштувати реконструкція по лікарні з урахуванням обладнання. Це твердопаливна котельня, яку ми плануємо все-таки на торфі, щоб мати енергонезалежність і відійти від використання природного газу. І 50% – це повинні бути проекти розвитку, які дають додану вартість, які створюють робочі місця, які дають сталий розвиток для Славутича в майбутньому. В тому числі і науково-технічний хаб щодо зняття з експлуатації Чорнобильської, створення індустріального парку, який буде залучати інвестиції в Славутич. І є спільне бачення з керівником області, що саме таким шляхом і треба рухатись. Тобто 20, 30 і 50.
навіть 30 і 50, от великі проекти і проекти розвитку, їх можна об'єднати в єдине. Але треба розуміти, що такий ресурс дається, мабуть, один раз. Його треба використати розумно, щоб потім ми мали зиск протягом всього наступного життя для Славутича. От ви в своїй речі розказали обо всьому, о всіх направленнях. Єдине, що я не услышав, а коли ж поступить деньги перші? Процес не швидкий, але він рухається, і є очікування, що з новим очільником області він буде більш динамічним. Тому що ми вже сьогодні отримали розпорядження про створення робочої групи, про оновлення переліку, щоб він був актуальний. Тому що в нас з переліком все більш-менш зрозуміло. А, до речі, ще один важливий об'єкт в переліку – це розширення кладовища. Ми освоюємо цю земельну ділянку, йде вирубка лісу, розчищення її. А далі, щоб влаштувати кладовище сучасне, нормальне, якісне, з благоустроєм, це 20 мільйонів. Експертиза проєкту – 20 мільйонів. Зрозуміло, що цього ресурсу в Славутичі немає. Зрозуміло, що це об'єкт соціально важливий і є розуміння, і ми його включаємо також в перелік з Хаят на наступний рік. Можливо, не в повному обсязі, можливо, ми там розіб'ємо його на певні етапи реалізації, але вже першу частину в наступному році, на жаль, якби це не було прикро, треба робити, тому що кладовища не вистачає для Славутичан. А якщо б гроші все-таки йшли напряму на Славутич, було б ефективніше? Всі об'єктивні речі вказують на те, що ефективність була б набагато краще. Повертаємось до нашого спортивного майданчику, який ми реалізуємо самостійно. От вам результат. Повертаємось до футбольного поля, де проведено 6 тендерів, і нема підрядника, і маємо відповідний результат. Тому навіть не треба нічого нікому доводити. Подивіться на один, на інший об'єкт, і ви все добре зрозумієте. Але гроші великі, і поборотись за них ще доведеться.